окупанти намагалися вдарити по Одесі стратегічною авіацією. Втім, українська система ППО збила ракету над областю. Руйнувань та постраждалих немає, зазначають в оперативному командуванні «Південь». Одесити чули вибухи та зафільмували дим зі знищеного снаряду. Миколаївська область вдень і вночі потерпає від обстрілів рашистів. Вранці російські окупанти завдали ракетного удару по обласному центру. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку. Миколаївський ОВАС повіщають про 4 загиблих та 5 поранених. На Миколаїв було направлено 10 управляємих ракет. Вони поцілили в різні цілі, не військового характеру. Головна, ну скажімо так, болюча точка – це якраз житловий будинок в одному зі спальних мікрорайонів. Хочу наголосити, що тут немає жодних військових або якихось об'єктів, навіть індустріальних. Немає ні колбасного, ні хлібного цеху, тут виключно житлові будинки і дитячі садки і школи. Також рашисти гатили по Широківській громаді. Переважно цілили по дорогах населених пунктів. Крім того, ворог продовжує атакувати села по лінії розмежування у Березнегувацькій громаді. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. Вранці вибухи лунали також в Очаківській та Шевченківській громаді. Дніпропетровщина у Криворізькому районі вкотре не обійшлося без обстрілів. Ворог кілька разів гатив з артилерії по 2 громадах – Зеленодольській та Широківській, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Валентин Різніченко. Люди не постраждали. У Великій Костромці зачепило лінію електропередач. Село частково знеструмлене. Енергетики поки не можуть розпочати роботу, оскільки є ризик знову потрапити під ворожий вогонь. У самому ж місці з-під завалів вилучили тіла 2 загиблих. Напередодні ввечері рашисти поцілили в СТО. На місці прильоту фахівці виявили уламки ракети «Калібр». Российская пропаганда сейчас утверждает о том, что этот ракетный удар был нанесен по станции техобслуживания по той причине, что здесь ремонтировалась техника для ЗСУ. Как вы видите, никакой техники даже близко нет. Это обычные гражданские автомобили, грузовые, фуры, обычные машины обычных граждан. То есть на самом деле это все вранье чистой воды, как россияне всегда врут. Внаслідок вибухів поранені 7 цивільних. Серед них і 6-річний хлопчик. Його зачепило скло від розбитої шибки. Понад 20 жителів Лисичанська отримали серйозні поранення внаслідок обстрілу РФ касетними снарядами. Лікарі з усієї країни нині рятують життя людям, які просто намагалися поповнити запаси води, повідомив очільник Луганщини Сергій Гайдай. По всіх населених пунктах громади тривають бої. За словами Гайдая, тільки на Лисичанськ росіяни кинули 2 батальйонно-тактичні групи важкої техніки. Рашисти мають кількісну перевагу і в особовому складі, і в техніці. Проте в майстерності ведення бою наші захисники виграють.